Сьогодні ми в гостях у одного знайомого. Будемо іспитувати. Тут є хороше у них. Ну так, щоб сильно вже бомба. Мені от чим і не подобається, а де ж жінка? Пусть це взгляне, що їй надо такої спілетелі. А їй таке не треба, вона таке ним копати не буде. Да? Да. А, ви і нож брали? Де-то випало вже. Окулірувачний. Приїхали попробувати, як воно в руках це тримати. Це ціни, по яким що бралося. Це лопата. А? Я знімаю для себе, для Савкова лопата. Граблі і вила. Ух ти, ніфіга собі граблі, чи вила, чи железні. Це лопата ще така... Тяжеловата. Ну так, да, вони з металу. Допустим, зараз я вон беру, допустим, от ветку. Іскарс этот. Ну, я ж говорю, що... Ну ціни офігенні, то вот є. Ні, ну воно должно бути якість, соответственно, а це вот, взять, нож допустим, купили, він відразу должен різати. У мене от вийшло 7870 гривень, вот это набор. Весь этот самый, да. Вот набор. Это, вот это, вот это, секатор, ножик и секатор еще один я взял сестре. Що, як по маслу? Ну так, да, це балакали за цей. Іскарс, это где-то с этим, да, и близко не стоит. Ні, ні. И близко не стоит. Іскарс, я ж кажу, да. По я дивився одного в Ютубі, то він казав, що що пользується Геннадій Виноград, по-моєму, є, ага, такий канал. Він теж там, і він оце на Фірскас, на лопати там теж, ну, як казав, в нього є, він кладоискателем, чи що був там. Ну, каже, що, лопати, да, а секатори, каже, блін, ну, нічого хорошого сказати не можу за лопати, них. Лопати, лопати, вони для мене тяжеловаті. Ні, тяжелі, тяжелі, це для тих, хто собирається купляти, то да, вони тяжелі. Вони ще такі пойдуть, віли, може бути, і пойдуть, але вони... Тяжеловатые. Они тяжелые. Опять. Ну и они и тяжелые. Совкова лопата. Тяжелые. Тяжеловатые. И если ногою, ну, вставать, воно не хватает. Это... Крыла надо, крыло что, туда еще. Ну да, узенько. Здесь выходит, что вес именно вот этой трубы. Ну труба, ну трубу можно и самому приварить, если захотеть до лопаты, чтобы воно не, чтобы держак не ломался. Так же ж? Да. Так же ж, ну, я то, думаю. Ну только вот это, что Фискарс интересно, ну, и интересно, что ручки. Ну. И фирменные ручки. Не, ну знаете, воно ж пока сам ты не, да, купишь, ты цього не поймешь. Но, як на мене, то вона и не скувата. Може... В принципе, я такой сильно радости от этого я не испытываю. Ну, знаете, це я коли... Я год 5 хотів отакий секатор, і не було б щастя, та нещастя помогло, я кажу, що війна, і думаєш, коли ти ще купиш його? І я його купив, блін. Ну, знаєте, я не на секунду не пожалів, блін, тому що... Ні, ну, він це, режеть, це як да, маслиця режеть. По смислу, а ну, на, зрень у тебе лучше. А ну, граблі, звісно, легенькі, ну... А ну, запиши мені от тут. А от тут хоча б. А ну на, какая пишка. Щитовка понаділа вот это. А, ой, от щитовка, блин, я ніколи і не обращав внимания на неї. В цьому году щитовка на яблонях. У меня вот там были плоды, здесь плоды были. Ну це ви, конечно, и да. Все, и все они были плоды такие с пятнами. З красними от цими п'ятами. Ну, а в мене дерева, в мене кое-які є дерева, де побила вона. І для яблука, ну, губительно. Щитовка та каліфорнійська, губительна. Да. Ну, я в прошлом году подивився відео, якраз розказували, думаю, та що ви розказуєте, в нас немає такого. А потом... Щитовка, вот это ж она и пошла у меня. Вон та яблоня слава, да, допустим, слава. З нее пошло щитовка. Кстати, сливи ми тоді з вами нарізали. Ну.
попринімали, не знаю які, тому що в мене всі, я їх не підписував. Ні. То, що я у вас брав, попринімалися на персику, в мене на сливі вони попринімалися. От, вона вже буде в цьому ходу плодовитися. Ну це ота, що аж ламалася, як я був у вас, вона аж ламалася. А от цю яблунку, ну посмотрите. Все красне, і листя красне, от такі, і цвіт красний вири. У мене теж. Баямаріс у мене. Ну там це дамо із клубнічним вкусом як. Ну я ще не знаю, бо в прошлому году цвіло. Ну, ні, не зацвіло, я обірвав, а в цьому году вона теж цвіте. Ну, пару яблучок, я думаю, оставимо. Вот это жовта. От груша ваша не прижилася ніде. Блін, жовта кожен год. Кожен год от так рясно. Кожен год. Жовта. А груша. Ну, тоді я ціпляв щось, от сливи поприживалися. Ну, груш сколько, от опять. Ну так, да, опять все залито грушами. Завязі, вон це опять, хороша. Смотрим, от груши опять завязі. А веточки, вон тільки маленькі, вообще такого нет прироста. Вона прирости такі, великі не дає воно. Так нет прироста. Вообще. Вона плода, це вся в плодах. Вот она опять же завязі, вон сколько уже видно, вот она. Ви обрабатували? Да, естественно. Все правильно. А ні. То в цьому году всі розказують, я там відео виставляв по абрикосах. Кажуть, що ви хвастаєтеся, що ви обробили? Тому що абрикоси в абрикоси в усіх в цьому году у всіх є. Да, у всіх є. Ага, а що потім буде, бліни? І яке саме, він якраз і от антракноза працює, і хорошо працює, він же ж от этого. Ну і мільть. Сразу, ну хотя мильдию еще рано. Это в принципе от антракноза хорошо, а от клеща не сразу. Но сейчас буду брызгать актеликом. Сбрызну актеликом сейчас. У вас вот по винограду, конечно. Что там, жимолость у вас разрослася, росте? Да. Фундуки принялися, ви щеплення робили ті, що я до? Чи ні? А фундуки самі живі, здорові? Где вон это кустики вон принялись, а здесь вон то было с того края, посохли. А что посохли, хрен его знает. А чё... Не страшно, эти у меня кусты все равно на удаление. Вот да. Эти кусты, которые я оставил, вот такие, что обрезаны, вот эти, то я их удаляю. Они пойдут на удаление. Но здесь еще я же говорю, что надо прополку делать. Заснимем. Бананас. Бананас. Да. Виноград, бананас. Ну, там, вже ми забронювали собі на осінь. Да, це бананас, то я можу нікому його не віддавати. Ну, ставите обов'язково. І я ж кажу, по інж... Вот эти есть, там і Прима України, є здесь і Слава України. Вот они, допустим, эти саженці, вот они. Це що саженці? Тобто у мене ж от ряд, де бетон, ну, да. А междурядні. А це ж саженці такі. Ну да, вот это саженцы. Мощні саженці. Вон до продажу, кому потрібно. Ну, так що вот, реклама буде. Смотрим, вот какие грозди уже в этих саженцах. Какі грозди, да? Это ж грони, вон уже і гроздей вон море. Напишем ваш телефон під да? Відео і може люди будуть. Грозди, да они і так, конечно, дзвонять, ради бога. Ну из-за того, что да, вот это кустик молодой брависсима. От цвета залито, у него грозди были у брависсима в этого. В прошлый год это было несколько гроздочек. Косточек нету. Алвика вон тоже с гронкою алвика, да. Алвика вот с гронкою. А была это самое, там будут гроздочки, нет, ну были гроздочки на дыньке. Дынька. Это барень, по-моему, да. А это зоренька. И это зоренька вон тоже. Гроздей у зореньки полно, надо все будет обламывать. Оставить, допустим, может быть, одну гроздочку или одну такую с половинки и вторую с половинки. Ну да, чтоб... А так, ну зачем? Сигналку. Тали. Натали вот оно. Маленький кустик и уже он с гроздочкой. Наталі. Да, тут усі гроздочки, да, там куча. Ой-ой-ой-ой-ой. А це ви що тут нащеплювали? Здесь это бера и ноябрьская груша. Два это сорта груш. То я веточки. Це у вас тут сіянці були чи що? Да. Шик, школка. Да. Ну вот оно пошло, я вижу, но это все надо очищать. Проходить от чим того, замазували? Что... Замазка якась спеціальна чи просто? Вар. А, вар. Садовий вар.
А так вон и по три, то есть я делал в расщеп и делал закору. Это надо все будет очистить, тут ошкурить. Вот именно вот это институт, когда делал испытания, он это три препарата. Он это самое, у него, которые дали отличный результат. Три препарата. И один из них это... Ремикс и карате. Вот это выходит, это карате, именно от щитовки, а это именно тоже, то есть вот это оно считается как... Ну, вы знаете, я не хочу нічого казати, ну, я б вам привіз би сігнум, те, що я в людей в офіціалів купив, і ви побачили б разницю. Що абсолютно різниця, ну, да. Це була запечатана все. Ні, запечатана все, ну, навіть етикетка. Воно, я ж, воно все вроді фабричне, вроді все, ну, зараз хорошо підділюють. Ну, дай Бог, щоб воно діяло, головне, щоб воно діяло. Ну, щоб воно працювало. Я ж просто беру в людей, які прямо то ділять. Вони як ділають, у вас порошок, він такий порошок, просто як порошок. У мене рівномірна гранула. Красиво, рівномірна гранула. Надо було навіть кинути, ну, в мене я по пакетиках продавав, то... Вот эту, да, это посмотреть Remix. В интернете, вот это идет как прилипатель. То есть он что же взял на... Так, ну вы инжирив мне оставите, чтобы да, я не забылся. Да. Таких браун турки я у вас взял, там мне, бачу, вы там много повыставляли что-то новых каких-то там других. Что у меня далматский, брунсвики и браун турки есть. И медовый у вас я брал. А брунсвик есть? Брунсвик есть, да. А бачив ви там якийсь неаполітанський, там щось ще. Да, ну таке, я для разнообразия візьму, хай, знаєте, хай воно буде. Воно не мішає, да, рижик? От рижики мене є рижик, бач, в мене є рижик Філімон. Я тільки знімаю відео, і він одразу приходить. Такий у вас оце рижик. Рижик. А, дівка? Дівка рижик. Ну, поїдемо до нас. Ну, а, в нас рижик привели, в нас штук 7 є рижик, кстати, кому треба, да. Жінка буде ругатися, ні? На що чого? Ми бухати будемо? Ні, що ми довго сидимо. Ні, буде, звісно, буде. Все, зараз ми будемо завершати, так я завершу відео. А ну, от цей самий, от їй дати, спробувати весь лопат. Да. Що треба...